Івановецьку територіальну громаду сколихнула страшна звістка. На фронті, мужно виконуючи військовий обов'язок, героїчно поліг житель села Купинівці Сидорчук Михайло Миколайович. Сидорчук Михайло Миколайович родився на цей світ 14 квітня 1970 року в місті Ватутіне Черкаської області. Прожив повних 47 років. Закінчив Бердичівську школу прапорщиків, де отримав звання штаб-сержанта, з яким він йшов по життю. Після чого продовжив службу в військовій частині міста Мукачево. З 14 по 17 рік брав участь в антитерористичній операції в Донецькій та Луганській областях, куди пішов добровольцем. Після отримання контузії був нагороджений орденом за участь у бойових діях. Близькі, рідні, друзі та всі, хто знали чоловіка, прийшли віддати йому останню шану. Завжди усміхнений та справжній патріот своєї країни. Таким назавжди у пам'яті близьких та рідних залишиться Михайло Сидорчук. У чоловіка залишилася дружина, син та донька. Після агресивного нападу на нашу державу не збіг бути в осторонь, і 20 лютого 23 року знову вступає у лавки ЗСУ добровільців. Дає службу на передових напрямках в складі 24-го ОМБР імені короля Данила. 19 серпня 2024 року під час ведення оборонного бою мотопіхотним батальйоном у районі населеного пункту Часів Яр Донецької області противником було здійснено мінометний обстріл, внаслідок чого Михайло отримав поранення, несумісні з життям. Висловлюємо щирі співчуття рідним захисника. Пам'ять про його героїчний подвиг заради батьківщини назавжди залишиться в її історії та у пам'яті всього українського народу. Вічна шана кожному, хто віддав за Україну найдорожче – власне життя.